Thank you. So, good morning. In Aussicht gestellt und ich glaube, wir werden die Gelegenheit nutzen. Frau Timoschenko hat aus unserer Sicht Anspruch auf ein faires Gerichtsverfahren und auch auf eine angemessene medizinische Betreuung. Das Angebot an Frau Timoschenko, sich in Deutschland medizinisch behandeln zu lassen, es steht. Ми як опозиція виступаємо категорично за те, щоб Україна стала частиною великої європейської сім'ї. Але для цього український уряд повинен виконати три умови. І одна з таких умов – це питання звільнення Юлії Тимошенко. Ми мали дуже відверту і чітку бесіду з нашим колегою, міністром закордонних справ Німеччини. Зрозуміло, що позиція європейських партнерів полягає в тому, що всі три умови повинні бути виконані.